власники теплиць цьогоріч мають відчутні збитки. Ранні огірки та редиска вже дозріли, врожай рясний, а от покупців на молоду городину бракує. Все через карантин, який паралізував звичні ринки збуту. Тепличники непокоються, що взагалі можуть втратити хоч якісь гроші, а весняні перші вітаміни доведеться викидати на смітник. Наразі вони сподіваються на послаблення карантину та освоюють нові способи продажу товару через соцмережі. Очки та соковита редиска. У теплицях волинських фермерів зараз ранній урожай. Проводили посвінкування для того, щоб сформувати рослину, щоб збільшити свою врожайність. Іван з братом огірки вирощують 4 роки. На Поліссі це чи не єдиний добрий заробіток, аби не їхати у Польщу. І щоб отримати хороший урожай тепер, роботу в парниках почали ще в січні. Через аномально теплу зиму та різкі перепади температури на початку весни цьогоріч вирощувати огірок було непросто. Перепад в 4-5 градусів в теплиці, він змушує рослину попадати в стрес. І за цими стресами треба було боротись, тому що попавши рослина в стрес, вона починає хворіти. Хворіє рослина, просипається шкідник. Огірки тут вирощують без жодної хімії, тому за ними треба весь час пильнувати. Урожай цього року досить щедрий. Лише з одного такого рядка можна зібрати понад 50 кілограмів огірків. Тільки от збувати їх нині важко, хоча огірок досить запашний та хрумкий. Карантин вніс корективи, через закриті ринки покупців мало. Хоча ще рік тому поліський огірок розходився всією Україною, особливо перед Великоднем. І це при тому, що коштував майже втричі дорожче. Нині 20 гривень за кілограм, але збути важко. Торік був огірок в цей час 50-60 навіть, ну, до свята, до Пасхи. А цього року, бачите, 20. Висіяли розсаду. Але на даний момент розсада стоїть, ми її вже буквально висаджувати не будемо, бо ну, немає сенсу. Затрати підуть великі, а вернути ми нічого не вернемо. А подружжя з Воютина заклали цілий перник редиски. Урожай добрий, та й тут немає де продати. А для родини це єдиний заробіток. З дому люди приїжджали, забирали і бусами, і по селах так люди забирали. А переважно на Варшавку возили. Ну так сталося цього року, що не знати, як далі воно буде. Тому тепер фермери збувають свою продукцію через соцмережі, самі ж і розвозять товар. Є 2 кілограми, є кілограм. Такі фасолки зараз залишились. Подумайте, як вам краще. Давайте по 2. По 2. Перший раз спробуйте. Думаю, що зручно і смачно. Фермери чекають, що карантин невдовзі таки послаблять, і вони зможуть продавати свою продукцію, як і раніше. Інакше тяжка робота буде даремною. І грошей на насіння вже на наступний сезон не вистачить. Катерина Курбанова, Павло Лісівненко. Факти ICTV.